Негода у Кривому Розі. Ранкові приморозки вкупі з нічним дощем вкрили дороги по всьому місту ожеледдю. Наслідки негоди першими взялись ліквідовувати комунальники. Протягом доби нова спецтехніка вивезла на дороги більше 100 тонн посипкового матеріалу. Більше 10-тонні автомобілі «Форд», снігоборочні і в тому числі МДК, тобто для посипки. За останні сутки більше 10 автомобілів, спеціалізованих автомобілів, вже працювали на території міста і посипали проїжджу частину. В першу чергу були охвачені це підйоми, спуски, мости, путіпроводи, в тому числі по тим, котрим движеться більшогрузний транзитний транспорт, тому ніяких замечань касаємо состояння проїжджої частини і ненадлежащих. Содержания, не подлежащей подсыпки, по крайней мере, нет патрульной полиции, нет жителей, сегодня фактически не было.